Соловьев в Роспаче. До глубины души. Вот прям меня это пробило нас. Если вот сделайте стоп-кадр. Ну вот посмотрите, ну ребят, ну что это такое, а? Ну видите, у одного наколенников нет, а второй взял, приспособил пустые бутылки. Пластиковые бутылки, вот из пластика себе вырезал. На его... На из пластиковых пришел. А то бульбулятори просто. А я не, я не розумію, ч, про що переживає Соловйов, чому він обурений. Е, справа в тому, що я хочу вам нагадати, що пластикова пляшка це культурологічно, культурологічно інструмент, е, існування, який інструмент, який забезпечує існування росіянина. З е, дитинства… Росіянам вкладали в голови, як вони можуть використовувати пластикові пляшки. І це робили кожної неділі в чудовій російській програмі, яка мала назву. Пока всі дома» з Тимуром ага, Кизяковим. і там була чудова рубрика, яка мала назву. «Очумілої чуміли ручки, будь ласка, вони в цих очумілих ручках цих пластикових пляшок робили собі навіть жінок. Дружин собі робили. Розумієте? І Про що переживає Соловйов? Пластикова пляшка це надбання російської цивілізації. Я зараз, я ж просто е дивився за цим. Я хочу вам нагадати, що коли в 93 році в тоді вже. Пострадянському суспільстві, а по факту ще радянському, з'явились пластикові пляшки. Це стало фурором. Перші пластикові пляшки з'явились в радянському Союзі з Польщі та Турції. В них привозили лимонад. І ці пластикові пляшки їх не викидали, їх використовували в якості термоса. Тобто, пластикові пляшки заюзували до такого стану, що вони перетворювалися. Майже цей пластик перетворювався от по якості, знаєте, по, по жорсткості. Він ставав схожим на презерватив просто. Ми таким Ну, бульбіки, то всі робили бульбіки, але це вже в більш дорослому віці. А я вам кажу це от 12 років, коли мені було. Ну і вам 13. І от тоді вони лише з'явились, і ці пляшки іноді навіть дарували пусті. Тобто, батьки чи діти могли подарувати, діти, які там з'їздили в Турцію, могли привезти звідти батькам в подарунок. Пластикову пляшку, щоб вони на дачу возили компот, бо це зручніше ніж в термосі, бо термос важкий а пляшка володимир, легка. Володимир, володимир. Ви мене зараз заганяєте в депресію? Я не хочу згадувати ці ці, ці це, це, а це це, це. це жахливі часи. А я вам і... кажу, що Росія зараз нехай це буде не депресія, а щастя. Я вам кажу, що Росія нарешті повертається в рідну культурологічну середу. Та вона середовища. не виходила, не виходила. Я оце єдине. Думаю, як сортувати їх тепер росіян. Це ж пластик же окремо треба, mm -hmm. розумієте? От там органіку, ну тобто лайно окремо, пластик окремо. Хоча з іншого боку, ну люди з пластиком. <сум> знаєте, так, так Володимира, але цей винахідливий чорт насправді його ж будуть, його ж впізнають же ж потім його, те, що від нього залишиться, по пластикових наколінниках. Тут коротше жарт про те, що росіяни, в принципі, обожнюють пляшки. От і все. Я думаю, що цього буде достатньо.